Синхронне плавання в Україні – це виключно харківська прерогатива. Саме харківська школа довгий час є вітчизняним лідером у цьому виді спорту. Тож, виключно харківськими спортсменками. Дуетом Дар'я Юшко, Ксенія Сидоренко буде представлена Україна на Олімпіаді 2012 у Лондоні. До речі, тренер дуету Олеся Зайцева – це перша в історії українська синхроністка, що виступала на Олімпійських іграх. І хоча сама Олеся олімпійського п'єдесталу не дісталася, вона знає, які аргументи можуть допомогти у поході за медалями її вихованкам. Во-первых, наши девчонки, даже Сюша, очень красивые, чисто вот визуально. То есть фактура, они выигрывают, но я могу вам сказать честно, что красивее девочек не было. То есть если раньше там еще россиянки, то сейчас у них там с весом проблем, они тяжеловаты на воде, то наши были просто красотки. Вот, и только вот зрелищно, вот, просто смотреть на красивых девочек, и плюс техника, и плюс музыка, и программа. Взагалі ж, синхронне плавання – вкрай суб'єктивний вид спорту. Багато років потрібно для того, щоб судді пустили до призових місць. Саме цього року українкам нарешті вдалося зробити такий прорив. На предолімпійському відборі, саме у Лондоні, харківський дует Юшко Сидоренко вперше за всю історію випередив японок. Попереду опинилися тільки Росія та Іспанія. Отже, такий статус-кво, за умови, звичайно, безпомилкового виконання своїх надважких програм, має привести наших синхроністок на олімпійський п'єдестал. До речі, в арсеналі Юшко та Сидоренко є технічні елементи, які не може виконати більше ніхто у світі. Для Сидоренко Олімпіада у Лондоні буде другою у кар'єрі, для Юшко – взагалі третьою. 4 роки тому, після Пекінської Олімпіади, Дар'я збиралася завершити свою кар'єру. Однак, відпочивши півроку, повернулася до тренувань. Заради однієї мети – у Лондоні 2012 вибороти омріяну нагороду. Очень хочется олимпийскую медаль просто. Это был бы венец всем просто и счастье. Просто, ну, посмотрим. Мы сделаем все, что от нас зависит. Как бы. Будем тренироваться, стараться, там уже как Бог даст. Очень ответственно, очень важно, конечно. Будем очень трудиться, чтобы все-таки сейчас же были третьи в Лондоне на квалификации. Хотелось бы оставить это место. Всього Харків буде представлений в Олімпійському Лондоні 20 спортсменами у 14 видах спорту. Двоє – лучник Віктор Рубан та стрибун у воду Олексій Прогоров – вже знають, що таке олімпійські нагороди. Рубан 4 роки тому став олімпійським чемпіоном, Пригоров – бронзовим призером. Віталій Лапскір, Андрій Домовий, агентство телевідення «Новості».